Вітаю в ефірі новини. У студії Віталій Гамадан, сурдопереклад Віри Муць. У Львові створять нове комунальне автотранспортне підприємство АТП номер 2. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на виконкомі. Це підприємство буде закуповувати цього року нові низькопідлогові автобуси. За словами керівника міського юридичного департаменту Гелени Паюнкевич, діюче АТП номер 1 не зможе здійснювати закупівлю у зв'язку із судовою тяганиною через борги перед ЛАЗом та арешт рахунків. Додам, що остаточне рішення щодо створення АТП номер 2 будуть приймати на сесії Львівської міської ради 15 лютого. Нагадаю, у Львові вже кілька тижнів патрульна поліція зупиняє автобуси АТП номер 1 та відправляє їх у парк без права здійснювати перевезення. Ми маємо зараз заблоковану роботу нашого АТП 1, тобто фактично розвиток в подальшому найближчим часом цього підприємства є неможливий. Ми жодним чином не намагаємося якось ухилитися від виконання рішень судів. Будемо виносити на сесію міської ради від імені виконавчого комітету проект ухвали вже про створення АТП. Готування таке, що в бюджеті передбачені кошти на придбання нових автобусів, тролейбусів, відповідно. Станом на зараз АТП 1 немає можливості його придбати, тому будемо працювати через АТП 2. А вже з 1 березня у Львові зросте квартплата. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на виконавчому комітеті. Тарифи піднімають через збільшення мінімальної заробітної плати, яка тепер становить 3723 гривні. Тарифи зростуть в середньому на 12%. Із коригуванням тарифів у кожному з районів міста можна ознайомитись на сайті міської ради. А вулиці міста впродовж дня розчищають 70 одиниць снігоприбиральної техніки. Для посипання доріг використали майже 700 кубометрів спеціальної суміші. Про це повідомили в міськраді. На дорогах області ж працювало більше 100 одиниць техніки. В обласному департаменті дорожнього господарства звітують, проблем з посипанням та розчищанням вулиць не було. Загалом протягом цієї ночі з 9 вечора по 9 ранку працювало 132 механізми всіх підрядних організацій, які обслуговують дороги загального користування на території Львівської області. Було використано близько 1250 тонн піскосоляної суміші і задіяно для ручної підсипки 299 людей. Вночі у центрі Львова помер відвідувач лотерейного закладу. Як повідомили у патрульній поліції, під час відпрацювання лотерейних закладів в одному з них інспектори зупинили хлопця. При поверхневій перевірці в нього виявили пакет з невідомою речовиною. 22-річний львів'янин проковтнув цей пакет, після чого намагався втекти і знепритомнів. Бригада швидкої, яка прибула на місце, констатувала смерть юнака, кажуть в патрульній поліції. На місці події працювала слідчо-оперативна група та представники прокуратури. Прокуратура вже розпочала досудове розслідування. Причину смерті парубка встановить судова медична експертиза. В ході перевірки особа виклала речі з кишень на стіл, потім патрульний, промацавши кишені, що видно на бодікамері, виявив певний згорток в кишені і попросив громадянина достати дану річ з кишені. Громадянин в момент, коли доставав з кишені згорток, дуже швидким рухом руки поклав ту річ, яка була в кишені, собі до рота. Відповідно, патрульні намагалися дістати даний згорток. А у Львові на вулиці Дорошенка, 22, вночі зайнявся підвал житлового будинку. Для гасіння залучили 14 рятувальників та 3 пожежні машини. Оскільки було сильне задимлення, повідомляють в ДСНС. Горіло у підвалі житлового будинка на 4-му поверсі. Ліквідацію займання ускладнило те, що приміщення було захаращене полутовими речами та сміттям. Там немає вікон та вентиляції. Двох мешканців першого поверху вивели на вулицю. Процес гасіння ускладнювався тим, що не було доступу до підвалу, двері були зачинені, рятувальникам довелося ломом відкривати двері. На момент також приїзду пожежа спричинила щільне задимлення у під'їзді, і також це ускладнювалося тим, що у під'їзді були відсутні і вікна, і будь-які вентиляційні виходи. А під час пожежі у Бібірці, яка теж сталася цієї ночі, врятували 8 людей. Там горіло на 2-му поверсі житлового будинку, теж було сильне задимлення, кажуть ДСНС. Обставини та причини обох займань встановлюють.
Безпека на пішохідних переходах. Сьогодні вранці переходити дорогу мешканцям міста допомагали відомі львів'яни. До акції під назвою «Жовті добродії» долучилися Оксана Муха та учасники гурту «Пікардійська терція». З 8 ранку до 9.30 вони чергували на зебрах неподалік 31-ї міської школи. За півгодини до початку уроків на цьому пішохідному переході вже чергує 4 волонтери. Не зі слів знає, наскільки важлива безпека дітей на дорозі соліст гурту «Пікардійська терція» Роман Турянин. Та от в такій акції чоловік бере участь вперше. У мене двоє дітей ходить до школи, і я деколи їх підвожу. Біля нашої школи стоїть вже та людина, яка переводить дітей. Я впевнений, що їх переведуть і зупинять рух, коли вони будуть переходити через дорогу. А Микола був одним із тих, хто започаткував цей проект ще 3 роки тому. Він шукає волонтерів та визначає найбільш небезпечні зони. Каже, зазвичай це пішохідні переходи біля навчальних закладів. Наші добродії зазвичай працюють з 8 до 9.30, тобто ми ще іноді трошки чекаємо дітей, які, можливо, запізнюються, бо вони ще менше бачні, вони біжать, вони знають, що вчителька їх буде сварити за те, що вони запізнюються. Відповідно, ми їх чекаємо, тобто навіть якщо дітей нема, ми все рівно є до 9.20 точно. Вдячна волонтерам і Ірина. Щодня жінка цією дорогою веде доньку в садочок. Тут дуже небезпечно, фактично, тут дуже рідко машини зупиняються, ми кожного дня з дітьми йдемо в садочок, тут теж поряд школа. Постійно, ну, потрібні такі люди, тому що, ну, полегшує трошки життя. Співачка Оксана Муха, яка на один день також стала жовтим добродієм, каже, на допомогу містяни реагують по-різному. Була якась жінка, так йшла, так скептично дивилася, напевно, через те, що камери. І вона думала, що це роблять якийсь жарт чи що, тобто вона якось, напевно, розгубилася. А більшість людей дякує, мами з дітьми йдуть, дякую. Діти маленькі, переведіть мене, будь ласка. Щоранку 30 жовтих добродіїв допомагають школярам переходити дорогу. До акції вирішили долучитися і ми. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини. У Львові не вистачає близько сотні водіїв трамваїв. «Львівелектротранс» планує навіть відкрити школу кермувальників громадського транспорту. Вона буде безкоштовною. Додам, що сьогодні львівськими трамваями керують 190 водіїв, проте половина з них – пенсійного віку. Про тонкощі професії водія трамвая – далі у сюжеті. Пані Ольга працює водієм трамвая першого класу уже 40 років. До Львова переїхала з Вінниці. Розповідає, робота виснажує, адже іноді доводиться працювати до ночі. На зарплату 8 тисяч гривень, розповідає жінка, виконує роботу за двох. Ми виконуємо дві роботи, як кондуктор, бо обілечуємо пасажирів, і як водій, то, звичайно, це мало. Я думаю, для такої праці, як у Львові важкої, то є зарплата мала. А от Теодор працює водієм трамвая лише 3 роки. До кермування вагоном звик, однак наголошує, робота відповідальна. Робота відповідальна, потрібно стежити завжди за дорогою, за людьми. Подобається, в принципі, робота стабільна. Тобто зарплату постійно вчасно виплачують, є повний соцпакет. Речник «Львівелектротрансу» констатує, кермувальників трамваїв не вистачає, тому і вирішили створити власну школу підготовки водіїв. Наша школа. Зараз ми знаходимося на етапі отримання ліцензії. Будемо готувати водіїв тролейбусів і трамваїв, ну а також водіїв, які хочуть керувати вантажним транспортом. Ті водії, які готуватимуться в нашій школі, матимуть можливість заключити з нами контракт. Ми їх навчатимемо безкоштовно. Рівень кваліфікації вони будуть отримувати безкоштовно, однак будуть зобов'язані відпрацювати для підприємства впродовж певного періоду. Окрім того, у Львові невдовзі оновлять електротранспорт. Ми плануємо закупити в цьому році, 18-му, 40 уживаних трамваїв з Європи. Близько 30 трамваїв конкретно з Берліна. Вартість одного вживаного трамвая з Німеччини, який ми оглядали, близько 1 мільйона гривень. Це за одну одиницю. А якщо порівнювати з новим трамваєм сучасним класу «Електрон», то мінімальна вартість такого трамвая близько 30 мільйонів гривень. Ольга Димуляк, Олег Корейба та Олег Тюк. Новини. І поки у нас це все. Більше новин вже о 19.00. До зустрічі.